Смачно поїсти та весело провести час у Меджибіській фортеці запрошують на гостину. Вже другий рік поспіль тут збирають гостей на гарбузову ніч. Обіцяють насичену програму з показом етнічного українського вбрання, майстер-класами із різноманітних ремесел та перегонами на тарантасах. Цьогоріч ми доповнюємо програму перегонами на тарантасах, які ми проводили влітку, скажімо так, і сподобалось багатьом. Це буде і пошук гарбузіли, у нас вже свій є гарбузіла. Це буде найбільший гарбуз, буде величезні ваги, на якому будуть зважувати, який гарбуз найбільший. І це буде дуже цікавий і такий вартісний приз за гарбузіло. Але традиційно це будуть і конкурс світильників, і конкурс екібано. А в цьому році ми ще доповнюємо такою великою етноярмаркою, на якій буде представлено вироби народних майстрів і також старовинна український одяг. Родзинкою свята, як і минулоріч, має стати його величність гарбуз. Ароматна наливка, каша із старовинного столітнього казана – це ще не повний перелік фестивальних смаколиків. Окрім трьох рецептів гарбузової каші, яку ми традиційно варимо і пригощаємо наших відвідувачів, крім узвару з гарбуза, в нас буде ще багато різних смаколиків гарбузових, саме з використанням гарбуза. Це готується і кандібар готує, і діти готують для того, щоб продавати, і потім зібрати ці гроші і відправляти благодійні внески для інтернатів. Це цілі кафе, які вивезуть свої якісь цікаві такі смачні речі. Та найбільше розваг тут обіцяють для наймолодших. Дітлахи зможуть взяти участь в розкопках та гуртом шукати скарби, заховані в старовинній фортеці. Також для малечі підготували конкурси та забави, а ще майстер-класи, на яких можна буде виготовити сувенір на згадку про фестиваль. Розпочнуть гарбузове свято цієї суботи о 14:00.